Вітаю в ефірі Суспільного. Інформаційний випуск. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Пам'ятний знак героям оборони Донецького аеропорту вручили Людмилі Коношенко, вдові старшого солдата кіборга Руслана Коношенко. Вручив посмертну нагороду військовий комісар Кам'янець-Подільського об'єднаного міського військового комісаріату підполковник Володимир Возний. Є такі моменти, коли ця зустріч вона так, на таких емоціях проходить. Ну, я тобі скажу, чесний факт, знаєш, дуже важко підібрати слова. Вдова кіборга Руслана Коношенко Людмила каже, з чоловіком були одружені 10 років, народили 3 дітей. На фронт він пішов, розповідає Людмила, добровільно, хоча міг і не служити. Він навіть в військоматі не казав, що в нього 3 дітей, бо тоді можна було з 3 дітьми не йти. Він промовчав і пішов. Справжній чоловік, який не ховався, не переховувався, який прийшов, одів форму і виконував свій обов'язок по захисту батьківщини. За словами Людмили, вона знала, що її чоловік обороняє Донецький аеропорт. Та каже, більше ніякої інформації в неї не було. І коли литовища припинили захищати, не знала, де її чоловік. 3 місяці я взагалі нічого не знала. Нам волонтери дзвонили, казали, що він в полоні. То в лікарні в Донецькому, то ще щось. А вже через 3 місяці, коли він був в Дніпропетровську моргу, аж тоді вже ми знали, що він загинув. У тому ж моргу знайшла свого чоловіка Валерія Лізвінського, його дружина Майя. Я вже тільки його в Дніпрі, в морзі побачила. Він був дуже худенький, дуже змучений. Дійсно, люди там були на грані, люди виконували таку роботу. Ну, я не знаю, чи в такому житті вони могли б витримати. Майя Лізвінська теж отримала пам'ятний знак героям оборони Донецького аеропорту. Каже, знала, що її чоловік-офіцер перебуває саме там. Останній раз я з ним говорила, це була п'ятниця, коли він мені позвонив, я вже десь говорила. Він мені сказав, що їх чимось травлять. Я тоді в першу секунду, що мені прийшло перше в голову, я почала йому кричати: «Валера, шукайте мокрі тряпки, закривайте рот». Потім я зрозуміла, які тряпки, якщо там 20 градусів мороза, що там можна було, старі протигази, ще щось. І знаєте, перше, що мені, от що я хотіла йому сказати, я дуже тоді кричала, пам'ятаю, я кричала: «Валера, бережи себе, бо ми тебе всі тут чекаємо». Майя Лізвінська навідріз відмовляється називатися вдовою, а пам'ятний знак, каже, їй дорогий. Посмертні відзнаки, каже начальник прес-служби Хмельницького обласного військового комісаріату Олександр Севастьянов, від Міністерства оборони України цього року вручають батькам та вдовам оборонців Донецького аеропорту. У Києві в Міністерстві оборони за участю і міністра оборони, і президента України відбулися заходи вшанування загиблих під час оборони Донецького аеропорту. І в тому числі відбулося вручення пам'ятних знаків, які були виготовлені Міністерством оборони героям оборони ДАП. Батькам та вдовам, які не змогли поїхати до столиці, знаки вручають тепер. Такий пам'ятний знак на згадку рідним. Майя Лізвінська пам'ятний знак героям оборони Донецького аеропорту зберігає разом із іншими нагородами чоловіка. Це орден Богдана Хмельницького. Це я вже потім знавала пізніше, це орден, яким нагороджується офіцери, за те, що він там залишив своє життя. За оборону Донецького аеропорту, отож, це сину, це батьківське серце, це краплинка крові тут, щоб завжди біля дитини була часточка його батька. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, 9 військовослужбовців з Хмельниччини загинули під час оборони Донецького аеропорту, яка тривала 242 дні – з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року і закінчилася після повної руйнації старого та нового терміналів аеропорту. 16 січня Україна відзначила День пам'яті захисників Донецького аеропорту, яких назвали кіборгами, за їх стійкість та незламність. Під час оборони Донецького аеропорту загинули понад 200 українських
українських захисників поранено понад 500. Багатьох відзначено державними нагородами, деяких посмертно. Серед загиблих – військовослужбовці із Хмельницької області. Хмельничанин Дмитро Івах, Василь Григорієв, Іван Зубков з Дерожнянського району, кам'янчани Валерій Лізвінський та Руслан Коношенко та Віталій Ремішевський, Володимир Марчуковський з Славутчини, Руслан Присяжнюк з Летичівського району, Ігор Білик зі Старокостянтинова. Двадцять двом собакам та 19 котам зробили щеплення від сказу в Ізяславі, де зафіксували спалах сказу та оголосили карантин в одному із мікрорайонів міста. Про це Суспільному телефоном сказав начальник Ізяславського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Юрій Воленюк. За його словами, жінка, яку вкусив пес, наразі знаходиться вдома та лікується на місці. Нагадаю, 5 лютого в Ізяславському районну державну лікарню надійшло повідомлення від жительки Ізяслава, що по вулиці Матросова загинув пес. При виїзді спеціалістів на вказане місце із розповіді власниці було встановлено, що дана тварина протягом декількох днів була пригнічена, мала незадовільний апетит. До того ж, при спробі взяти тварину на руки, собака нанесла для жінки покус в ділянці кисті руки. І того ж дня дана тварина загинула. Ну, відповідно, у спеціалістів виникла підозра на захворювання цієї тварини такої хвороби, як сказ. Проведена дезінфекція того місця, де знаходився труп собаки. Проведено подвірні обходи вулиці Матросова та навколишньої території. Нагадаю, 29 січня у Хмельницькому у мікрорайоні Озерна зафіксували випадок сказу собаки. Про це Суспільному розповів заступник начальника міської державної лікарні ветеринарної медицини Дмитро Романець. Загалом цього року на Хмельниччині зафіксували 8 випадків сказу у тварин. Вакцин для людей у Хмельницькій області проти сказу вистачає, розповів головний епідеміолог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Олександр Мирний. Благодійні швидкі побачення влаштують у Хмельницькому. Усі зібрані кошти підуть на лікування Дмитра Шелудька, хлопчика із важким генетичним захворюванням – анемією Фанконі. Про це розповіла спеціаліст по роботі з молоддю комунальної установи молодіжного центру Марина Шкроба. За її словами, рекомендаційний внесок для усіх учасників складає 50 гривень. Участь у розважально-молодіжній програмі можуть взяти усі, кому виповнилось 17 років. Розважальна молодіжна програма «Спіддейтінг». Цей спіддейтінг буде благодійний, всі учасники, це планується 30 учасників, будуть давати благодійний і рекомендований внесок 50 гривень, і всі виручені кошти також будуть спрямовані на підтримку здоров'я Дмитра Шелудька. Для того, щоб взяти участь у благодійному спіддейтінгу, потрібно зайти на наші сторінки в соціальних мережах, це Фейсбук або Інстаграм, та зареєструватися за посиланням. Марина Шкроба додає, учасники, які знайдуть собі пару, 14 лютого отримають подарунки у молодіжному центрі. Учасники будуть мати картки симпатій, вони будуть записувати ім'я, в них будуть бейчики, вони будуть записувати, ставити собі бали. Якщо будуть взаємні симпатії, організатори будуть переглядати ті картки і взаємні симпатії поділяться контактами, запросять до себе на наступний день після спіддейтінгу в молодіжний центр і ми дамо їм подарунки від наших партнерів. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!